Бездоганно. Професійно. Розкішно. Тресеме тепер в Україні. Сьогодні я, Катерино, збиралася на конкурс краси у суддівство. Я насправді знаю, що сьогодні Володимир Остапчук буде вести, так? І він мені після останнього нашого ефіру пообіцяв, що ми з тобою зустрінемось, і я дозволю собі дещо фривольностей. Тобто готуйся. Ну ось я підготувалася до фривольності. В якої з дівчат сесони дозволять швидше вийти заміж? Вітаємо Олександра з отриманням звання народного артиста. Як воно, два народних артисти в родині? Я тепер їжджу безкоштовно у транспорті на трамваї. Кайфував, але мене ніхто не питав, звичайно, про... Я гадала, де це мій чоловік? Біля мене ще сидів один народний артист, але я гадаю, не буду казати його фамілію, я не один такий. Щоб безкоштовно їздити на трамваї тепер народному артисту, потрібно мати з собою обов'язково посвідчення. Так, звичайно, тому що зазвичай контролери та кондуктори, вони не повірять, скажуть, я гадаю, брешеш собака. Дуже молодий для так, цього. Але дуже важлива опція з'явилася у нас. Я завжди мріяв, щоб нас поховали разом. Тепер нас можуть поховати на одному байковому кладовищі, тому що до цього сказали: Олександр, ви тут не можете бути, тільки Катерина. Ви влітку багато мандрували, працювали і тривалий час провели в Америці. Як ви уникаєте того, щоб не набрати зайвих кілограмів під час такої тривалої мандрівки в Америку? Я набрала, так. Я так добре набрала, що мій чоловік був у такому захваті, що він казав... Я дуже тебе прошу, ось залишися у такому стані. Я набрав десь 5 улітку, вона десь 3,5. Я вже після танців з зірками, я вже все скинула. Шлюбна церемонія у театрі в Америці в вас була, але цього разу ви ще вирішили взяти шлюб просто на паркеті танців з зірками. Насправді, 5 років тому в нас був шлюб перед Господом Богом у церкві, так. І канал запропонував зробити такий нам подарунок. І ми з радістю на це погодились. Все для дружини. Вона каже: хочу багато весільних суконь.